Квитковий ринок, розташований по проспекту Волі, у Луцьку перенесуть до обласної філармонії. Про це йдеться у меморандумі, що напередодні узгодили і підписали суб'єкти господарювання, які торгують квітами, та представники міської влади. Мешканці проспекту Волі, що в обласному центрі, ще торік почали вимагати перенесення квіткового ринку з їх прибудинкової території. Прохання людей не залишилися непочутими. Напередодні підписали меморандум про співпрацю між виконавчим комітетом міської ради та суб'єктами господарювання, які торгують квітами. Згідно з цією угодою, ринок незабаром перенесуть в інше місце. Це другий рівень, площадка біля філармонії. На проспекті Волі з філармонією питання узгоджене. Лист про згоду на розміщення наявний від директора філармонії. Там можливе влаштування біля 10 споруд, попередньо, бо ж не будемо, поки що невідомо, які будуть конкретні розміри майбутніх споруд. Особисто нам, хто йде, нам сподобалось. Ми пішли на те свідомо. Бачачи в тому, щось таке. Прогрес не чіпіти, нам же ж правильно в центрі. Якщо нас там не хочуть і воно є зона відпочинку, чого ми там будемо стояти? Не всі підприємці погодилися підписувати цю угоду. Згідно з умовами меморандуму, продавці квітів повинні дотримуватися вимог чинного законодавства при здійсненні підприємницької діяльності, а також діючих будівельних і санітарних норм. Також вони мають домовитися з міською філією обленерго щодо підключення електроенергії до тимчасових споруд. 4 особи. Фізичних особ-підприємців готові підписати меморандум на тих умовах, які в ньому визначені. 13 осіб, вказаних в протоколі, підписи їхні стоять в протоколі, зобов'язуються не здійснювати торгівлю квітами у разі переміщення підприємців на нове місце. Підприємці сподіваються на допомогу міської влади у виготовленні документації, необхідної для розміщення тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності. Від цього, за словами Тетяни Бондарчук, залежатиме початок роботи квіткового ринку на новому місці. Думаємо, на майбутнє нам будуть допомагати, нам буде зелена дорога. Що не буде нам перепон. У нас дуже стислі сроки на виготовлення документації. Ми плануємо, що ми відкриємося вже в листопаді місяці. Не залишаться поза увагою і пенсіонери, які продають вирощені власноруч квіти на проспекті Волі. Підприємці, які підписали меморандум, не проти, аби вони розміщувалися біля їхніх споруд для торгівлі.